сьогодні ви побачите треш. Треш, який просто вже дістав. Поліцай тримає за штани, а ТЦКУН ламає руки. Це дуже, друзі, важливе відео. Поширте його, де тільки можете, бо люди мають право знати, як коять злочини проти наших громадян, працівники ТЦК та деякі поліцаї. Я навіть не знаю, що тут сказати. Напевне, це буде одне з небагатьох відео, без коментарів. Самі подивіться його до кінця. Воно невеличке. Обов'язково напишіть потім свою думку. І зверніть увагу, як люди почали захищати цього чоловіка. І навіть були там літні люди. І зверніть увагу відношення поліцаїв та ТЦКунів до цих літніх людей. Да, друзі, ідемо ми явно не туди. Та не бий його! Ніхто його не б'є, він тікає. Хто його б'є? Люди. Давай, зараз приїду наряд, документи покажеш, перевіримо. Що ти робиш з концерти? Дивіться, яка наглота. Це поліція, це може понад його. Це страшне. І це ніхто не може захистити чоловіка, ну. Сиви, я блоки вимусив. Забери руку. Заберіть ви руку. Йди від мене. Що, прийняв чи що? Йди від мене. Та лишіть його, пустіть його. Люди, знайдіть і покажіть документи. Слухайте, не маєте права. Та ви не маєте так права людей чіпати, лишіть! Ну лишіть його! Бо він не хоче! Від людини руки забери! Не маєте права під ножку ставити! Він! Документи як чертівня! Він не має ніякого права його під'являти! Та лишіть його, нате вам сумку вашу! Та лишіть його, хлопці! Він не злочинець! Кажіть, ну мене не смерить, я дізнався, що це. Він має право чіпати рукою. Забери мало, що не злочини. Доведіть спочатку, потім беріть. Ніхто не хоче тікати. Його підошки ставити, він документи не дає. Доведіть, що не злочини. Ви там встановлюємо усе. Спочатку доведіть, а не потім приміняйте силу. Ви знаєте, що порушуєте закон? Дивіться, що твориться. Та на що ви б'єтеся? Чого ви б'єте старших людей? Чого ви не хочете? Ти у мене що хочеш? Іди до мене чи пішло? Ти ззаді мене чіпав, чи я тебе? Голос не підвищує. Чи що? Я взагалі не відчуваю. Голос не підвищує. Сіли тут з привітами. Та не вже. Бо ви людей хапаєте цивільних. Так нормально говорить. Бе! Що бе? Хто тобі дозволить? Покажи документ. А ви що мене хочете? Документ покажи, хто ти є такий. Що ви не чіпаєте? Покажи документ, хто ти є такий. Ви мене чіпаєте, діді. Покажи документи, хто ти є такий. Кому треба показати? Відійшли. На яких? Відійшли. На якому праві маєте його чіпати? Покажи документ. Що ви не чіпаєте? Давайте я зараз чіпаю. Документи покажи. А я тут не поліції, він тікав. Покажи документи. Що брав, як так? Я маю право сказати. Покажіть твої документи. Я маю вас право. Я і цивільна особа. Покажіть твої документи. Де покажіть? Не відпускають, чекають якийсь наряд поліції. Ви хоч опять я басав. Судину. Сюди, дядя. Стоять. Стоять, поліція.